Радіо НВ Новий вечір на радіо НВ, Тетяна Даниленко, підсумки тижня. Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це Радіо НВ. І ми продовжуємо говорити про головні події тижня. Що минає. Буквально вчора країна отримала новий уряд, нового генпрокурора, нового голови СБУ. Звичайно, новий парламент вже відкрився і запрацював, запрацював дуже швидко, дуже активно. Проголосував окрім кадрових рішень низку законопроєктів, і ми уважно спостерігаємо за ним. А у нас в гостях новообрані парламентарії Ірина Верещук, депутат фракції Слуга народу. Доброго вечора. Добрий вечір. І Андрій Осачук, депутат фракції партії Голос доброго вечора. вам. Добрий вечір. Ну, очевидно, говорити будемо про кадрові рішення і про те, чого чекати від нового парламенту, нового уряду, нового генпрокурора, нового голови СБУ. Але свіжа новина не можу не поцікавитися вашою думкою. з Москви стало відомо про те, що російська сторона направить президенту Володимиру Зеленському запрошення на парад до 75 річчя. Перемоги у великій вічняній війни, війни, який відбудеться 9 травня 2020 року, про це повідомив помічник російського президента Юрій Ушаков на брифінгу в Кремлі, і потрібно чи не потрібно їхати Зеленському до Москви на такий парад, пані Ірино. Як ви гадаєте? Я гадаю, не потрібно. У нас немає тих відносин з Російською Федерацією, за яких ми могли б приїхати і спільно святкувати перемогу у війні, Пан Андрію, як ви гадаєте? Ну, якщо до наступного. Дня святкування перемоги буде звільнено Крим і Донбас, то це можна розглянути. Тобто ви припускаєте, що це може статися? Ні, Я, на жаль, думаю, що цього в найближчий час не станеться. Ну, але, власне, якщо відбудеться певна розрядка, Крим повернути не буде, але на Донбасі ситуація зміниться, буде не такою, як зараз. Зараз, нагадаю, на тлі Тимчасового перемир'я в нас загинуло 16 осіб. Частина не бойові втрати, але половина з них бойові втрати, які фактично спостерігаються чи не щодня на фронті зараз. Якщо відбудеться певне, певна розрядка, як характеризували ситуацію між сполученими штатами і Радянським Союзом, там наприкінці х коли вже лідери почали їздити один до одного в гості. Може бути такий крок, як простягнута рука там до перемир'я, домири до примирення, чи це неможливо до дед де, де, до деокупації Криму і Донбасу? Розумієте, моя думка наступна. Звичайно, з Путіним зустрічатись треба, але звичати зустрічатись у форматі перемовин, а не якихось спільних подій або спільних святкувань. У нас на жаль, власне, все, що стосується перемоги, перемоги у великій вітчизняній війні. Забагато болі і крові, і на сьогодні ми ще не вивчили і не зробили це домашнє завдання для себе всередині в суспільстві. Хтось вважає цю війну жертовною, так коли ми були принесені в жертву великим гравцям на геополітичній арені. Хтось вважає, що ми народ переможець, який своєю кров'ю здобув право бути в пантеоні слави світової, так коли ми говоримо про перемогу у другій вітчизняній війні. А отже, занадто багато контроверсій, занадто багато болю, поки що і їхати до Москви на парад у Кремль. Вважаю, це неправильно за будь-яких умов. Зараз відбувається триває переговорний процес щодо звільнення полонених заручників. Всі очікували, що це відбудеться сьогодні. Як все-таки, щоб завершити з цією темою, як гадаєте, станеться це найближчим часом чи ні? І ті чутки, які сколихнули інформаційний простір як України, так і Росії? Вони мали під собою підґрунтя, чи це все таки інформаційна якась диверсія, як ви гадаєте? Ну я гадаю, перш за все, що не варто коментувати чутки і не варто розпалювати інформаційний і такий ньюс хаос навколо таких дуже сенситивних питань. Ми розуміємо, що працюють спецслужби, іде дипломатичний діалог. І от мене особливо дуже турбує, коли люди, які, хоч трохи дотичні до такої ситуації, намагаються, напевно, якось себе просувати і миттєво зливають цю ситуацію, цю інформацію в медіа. Всі починають про це говорити. Я думаю, тут треба всім, хто навіть хоч щось знає, тримати язик за зубами і чекати результату. Я дуже сподіваюся на повернення наших людей, і тут я повністю підтримую дії теперішньої влади, президента. Якщо в нього це вдасться, це, це буде велика перемога. Наші заручники мають бути повернені, ну, звичайно, на вигідних для нас умовах. І тут обмін, про який зараз говорять, напевно, це доцільний формат. Я не володію інформацією, бо не маю жодного доступу до людей і до процесів, пов'язаних з цими дипломатичними заходами і заходами спецслужб. Пані Рено, але ж річ в тім, що представник вашої нової команди фактично став майже першоджерелом. Так це Руслан Рябошапка, новопризначений генеральний прокурор, який у своєму Фейсбуці перепостив пост співробітниці парламенту до аеропорту Жуляни. Приїхав секретар РНБО. Тобто, це не можна сказати, що це тільки ЗМІ винні в тому, що з'явилися такого роду. Чутки Рівно, як припущення. і не можна сказати, що це чутки, розумієте, тобто певне підґрунтя є. Але я погоджуюся з колегою, що сенситивність питання вимагає певної обережності в публічному просторі. Я теж, напевно, була дещо не стримана, за що прошу вибачення у своїх Фейсбук читачів, тому що теж написала дай Боже, щоб ми повернули і повернули якомога швидше. Тим не менше, сподіваюся, що це все таки є певне тло, так, яке не зашкодить нашим військовополоненим і нашим політичним бранцям. Але ви сподіваєтеся, що найближчим Абсолютно. часом все таки це відбудеться. Отже, перейдімо до історичних подій. Новий парламент дев'яте скликання відкрило свої двері. Вже ухвалено низку рішень, які дай Бог часу проаналізувати всі. Мабуть, жоден парламент не починав свою роботу так настільки активно. Робота була настільки активною, що сьогодні вже був неробочий день, оскільки вчора наголосували, мабуть, на декілька років роботи іншого до парламенту. Ночі. До пів на третю. Ну, власне, новий, нове керівництво парламенту з ним все зрозуміло. Що ви, Коаліція... ви маєте на увазі? <смітна> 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 Доброму, чи в чи чим злому. До речі, дійсно, на що, що, ж, що ж я маю на увазі? Коаліція монокоаліція але до парламенту спікером і... Першим віцеспікером стали представники партії переможця? А ось віце спікером стала представниця фракції Батьківщина, яка не увійшла до коаліції, але голосувала в багатьох питаннях синхронно з партією влади. Чому все таки схилилися до того, що вирішили залишатися монокоаліцією, не запрошу не не, не об'єднуватися з не ділити цей пиріг з іншими політичними силами? Це добре чи погано? Як це вплине на майбутній парламент? Це не добре і не погано, Це факт, який вже стався, а стався він тому, що інші фракції, інші політичні сили не надто поспішали власне розділити усю відповідальність, війти в коаліцію, де фактично більшість матиме в будь-якому випадку фракція Слуги народу в парламенті. І я їх розумію, це об'єктивно. Ну який сенс, наприклад, голосу було вступати в коаліцію, коли вони і так збираються підтримувати ті законопроекти, і ми чули Святослава Вакарчука, так який виступаючи, пояснив. Якщо ці законопроекти будуть відповідати їхнім засадничим чи політичним засадам, які вони, власне, з якими вони прийшли до парламенту, чому б і не підтримати, але не підтримав жодне фактично зголосувань, кадрові призначення. Батьківщина підтримала позафракційні деякі голосували. Голос утримався і, напевно, має на це теж право. Я хотів би трохи відкоригувати позицію колеги в цілому, правильно, але щодо коаліції і опозиції, ми маємо унікальну перший раз в історії України ситуацію. Коли в нас партія переможець має абсолютну більшість. І, на мою думку, і я так розумію, що цю думку поділяє і політичне керівництво партії Слуга народу, коаліція в класичному розумінні цього слова, бо коаліція це результат перемовин, як правило. Для чого? Для того, щоб отримати права коаліції, пропонувати прем'єра, уряд і так далі. Ці права автоматично належать фракції Слуга народу. Автоматично. В Конституції написано. Да? Права коаліції належать фракції. Тобто, як така коаліційна угода неможлива, бо угода це дія двох, як мінімум, суб'єктів. А в Конституції написано, що права коаліції все одно належать фракції слуга народу. Тому я думаю, тут ми в тій унікальній ситуації, коли автоматично за Конституцією підкреслюю, у нас є монобільшість, яка має права коаліції, що насправді створює ситуацію, коли як такої опозиції нема. Бо опозиція в нормальному, в звичайному варіанті, це ті, хто відмовилися підписати коаліційну угоду як результат якихось перемовин. Перемовин не було нам, наприклад, як партії голос. Ну, ніхто нас не долучав до цього, ніхто нам нічого не пропонував. І я вважаю, що і юридично, і політично, напевно, це правильно. Тому у нас є монобільшість, яка має тобто, вона не є коаліцією, вона має права коаліції за конституцію і їх реалізовує, і ми насправді це повністю визнаємо. І вертаючись до голосувань, наприклад, ми дуже ревниво ставимося до питання правил і інституцій. І Верховна Рада це інституція, яку ми зобов'язані укріплювати всіма нашими силами. Тому, наприклад, у нас всередині не було жодних застережень щодо голосування, наприклад, за пана Разумкова як спікер Верховної Ради. Жодних. Бо, звичайно, партія переможець, яка має, напевно, одного свого найбільш достойних і фахових людей пропонує його на спікера. І ми з великим хочете навіть задоволенням за нього проголосували, бо вважаємо це правило правильно так само, як власне, і за всю президію Верховної Ради. Тут Але... зразу можу пояснити, ви кажете про представника батьківщини. Ми виходимо з фахового принципу. Ми не були готові голосувати за будь-яких обставин за будь-якого представника фракції, як там не називаються, платформа за життя чи якось я погано вмію вимовляти назву цієї організації. Тобто за будь-якого, ні за яких умов ми не проголосували. А ми насправді були готові голосувати за фактично більшість тих кандидатів на третю позицію, і те, що представник батьківщини, представниця, вибачте, набрала найбільше голосів. Ми вважаємо її фаховою людиною і жодних проблем з тим, що вона перемогла в цьому рейтинговому змаганні, якщо можна так назвати. Для нас взагалі немає. А дозвольте уточнити, ви щойно сказали, що фактично опозиції в парламенті немає. Що ви маєте на увазі? Тобто, європейська солідарність, яка заявила про свою опозиційність вчора з трибуни, не є опозицією. Я не закінчив тоді свою думку. Ага. Опозиції немає з академічної точки зору. Кожен, хто хоче проголосити себе опозицією, він це може зробити. І ви абсолютно праві. Вчора, щонайменше, якщо я не помиляюся, дві фракції це Європейська Солідарність і е, ті, кого я погано вмію вимовляти навіть. Вони чітко це артикулювали. Да? Вони добровільно себе поставили в статус опозиції, це їхнє право. Ми його поважаємо. Ну, власне, про дві опозиційні фракції. Фактично, минула ніч нам показала, що опозиційна фракція одна. Це ЄС е, yes. опозиційна платформа за життя голосувала в багатьох питаннях синхронно з слугою народу. Е, що як вплине взагалі от ситуація з такою біполярною опозицією? Адже будь-яка влада потребує опозиції, адже без опозиції найкраща влада буде розбещуватися. А в українському парламенті фактично ми бачимо ситуацію, таку досить незрозуміло, хто опануватиме новій владі, хто буде її стримувати від якихось неконституційних кроків. Адже а, голос Батьківщина. Ну, вони а, хтось більш нейтральний, хтось менш нейтральний, але симпатизують новій владі. А, в ЄС заявили про свою опозиційність. В опозиційній платформі за життя складається враження, теж симпатизують новій владі. Не боїтеся такої от абсолютної влади без дієвої опозиції, без опозиції, яка матиме велику великий суспільний мандат, який віритиме значна частина населення, яка буде по суті голосом там справедливості, яка стримуватиме нову владу від неправильних кроків. Ні, не боїмося, тому що чудово розуміємо, що ті, хто нам будуть опонувати, уже як правило були в парламенті минулих скликань, як правило, мають певний політичний досвід. А відтак і не тільки публічних виступів, а є фаховими юристами, економістами, які можуть свідомо усвідомлено прийти за. Трибуну парламенту і пояснити, що саме пропонується і чому цього приймати не можна. Інша справа, як це впливатиме на результат, але для цього є теж і засоби масової інформації, і громадянське суспільство, і ті організації, які діють навколо парламенту, дивляться на руки депутатам, дивляться за що вони голосують, критикують, підтримують, і це все це той процес, що і називається державотворенням. Я вважаю, що все буде нормально і з опозицією. Головне дійсно, щоб був прийнятий закон про опозицію, який, врешті, покладе край інсинуаціям і в. Власне, пересмикувані, хто є в Україні опозиція, які вона має права, а головне обов'язки. Ну, свого часу і без закону про опозицію в українському парламенті існувала традиція, коли низка впливових комітетів віддавалися опозиції, такі як бюджетний, свободи слова, посада першого віцеспікера і так далі. Чому вирішили відмовитись від цього? У 2014-му взагалі, традиція була порушена, і жодних комітетів не було надано опозиції, тому. Не факт, що така традиція є такою, яка має певну історичну тяглість. Я думаю, вибачте, тут є один важливий момент. Знову ж таки, за результатами одного парламентського дня насправді дуже рано казати, хто в якій позиції. Але я думаю, що тут треба світоглядно дивитися на ці речі. Опозиційна платформа за життя є ідеологічним не просто противником, а, напевно, ворогом всіх свідомих українців. Бо ідеологічний центр цієї партії знаходиться не в Києві і не в Україні. Тому я їх не розглядаю як парламентську опозицію в академічному сенсі цього слова. Я їх не сприймаю як людей, які готові захищати Україну, які готові виконувати приписи конституції щодо євроінтеграції, руху до НАТО і так далі всіх засадничих питань. Тому вони є, будуть і завжди будуть ідеологічними нашими супротивниками, ворогами і не тільки голосу те, що до сьогоднішнього дня я чую від команди президента Зеленського. Світоглядно відповідає нашим інтересам. Насправді, у випадку з ЄС, це вже таке більш особисте змагання. Хлопці боролися на виборах. в них вже така більш особистісна конкуренція. Тобто думаєте, якби змагання на виборах не було, то вони були б ідеологічними союзниками? Ну ідеологічно, я поки що не бачу великої різниці в фундаментальних питаннях тих червоних лініях. А саме ЄС, НАТО, цілісність країни, Донбас, Крим і так далі, риторика. По моєму нового президента і попереднього президента вона майже співпадає. Що ж, мусимо ставити три крапки і перерватися на свіжі новини? Повертаємось до цієї студії вже за декілька хвилин. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. Новий вечір на радіо НВ. Підсумки тижня. Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це радіо НВ, і ми продовжуємо розповідати і аналізувати головні події тижня, що минає наші студії. Ірина Верещук, депутат від фракції партії Слуга народу та Андрій Осачук. Депутат фракції партії Голос. Вони вже відпочили після 16 годинного робочого дня. Вчора депутати засідали до 2.30 ночі, встигли затвердити новий склад уряду, призначити нового генерального прокурора, нового голову СБУ. Затвердити керівництво парламентських комітетів і керівництво парламенту новий парламент запрацював дуже активно, дуже швидко. Ми продовжуємо аналізувати, що все це означає для нашої країни. Отже, вчора представник фракції голос Сергій Рахманін, наш колишній колега, сказав, що дуже складно знайти спільний. Знаменник для всіх тих людей, яких одномоментно призначили вчора, пакетом міністрів. І дуже складно дійсно знайти, що поєднує Тимофія Милованова, Дениса Масюську, Андрія Загороднюка, Вадима Пристайка, Зоряну Скалецьку, Олену Бабак. Що спільного в цих людей, яким, за якою логікою їх добирали, за якою логікою призначали і керівництво парламентськими комітетами, і керівництво парламенту. Дійсно кадрова логіка оголошена не була. Її слабо розуміють експерти, які намагаються проаналізувати те, що відбулося, як відбулося перше засідання дев'ятого скликання. Пані Ірино, чи може ви поясните, за якою логікою новий а пан Зеленський сказав, що новий прем'єр добирав міністрів? За якою логікою прем'єр їх добирав? Ну, мені видається, що варто зазначити те, що їх не має поєднувати, і тут вони можуть бути зовсім різними. Їх не мають поєднувати корупційні зв'язки, не мають поєднувати ті бажання брати участь у схемах і в непотизмі, і в інших патологіях, які досі в уряді часто густо розквітали буйним квітом. А що їх має поєднувати, їх має поєднувати результат. Для мене вони, якщо чесно, хай не ображається, можливо, мене зараз хтось чує функція. Це ті люди, які мають принести результат. Пані Бабак, яка була і експертом, була й депутатом, знається в різних формах, так і в реформах, тепер може проявити себе якнайкраще на міністерській посаді. Я вважаю, взагалі для людини, яка є натхненною, яка живе своєю роботою, це найвищий вимір. Поваги і уваги до її роботи вона стала міністром і зараз має запрезентувати і показати ту нову якість політики, за яку вона боролась багато років, і так далі. Коли ми говоримо про пані Новосад, вона амбітна дівчина хай продемонструє. Перепрошую, що я так до міністерки зараз можу звернутися, але тим не менше, хай продемонструє, що вона може змінити, і нас не повинно цікавити, що їх об'єднує там за віросповіданням, там чи за якимось іншими ознаками. Вони мають показати результат суспільству, і тоді суспільство не буде дивитися їм у руки, а буде працювати і займатися своїм життям. А так, звичайно, ми будемо критикувати, придивлятись, допомагати. Я думаю, що тим і користувати і думав, і намагався власне користуватись. Чи... Рекомендуючи пан Гончарук їх на е, ці посади, ну дивіться, я ось що маю на увазі свого часу, коли Еммануель Макрон, теж контрсистемний кандидат у президенти, прийшов до влади. Е, призначаючи свій кабінет міністрів, е, а роль президента там е, трохи вища, він керувався такою логікою. Він брав найкращих фахівців у своїй галузі, найвідоміших е, тих, е, ну чиї компетенції не викликають сумнівів ні в кого. Там міністром спорту став там найкращий спортсмен ведучий, ще хтось там ну, відома людина, селебрітіс там. А уявіть всі, собі, якби в нас міністром міністр. спорту став найкращий спортсмен, наприклад, Жан Беленюк. Що би сказали? Людина некомпетентна, людина не має навиків управління, вона не має політичного беграду, вона не знає, що робити, але хороший спортсмен, чемпіон світу. Ну так же ж говорили, коли він кандидував у нас. Е до парламенту. Ну, дивіться, ну, я тут можу трошечки Пан Бородянський, опанувати. який став теж не займався, не займається спортом, він свого часу взагалі був банкіром, потім медіа менеджером. Так, погоджели. Ну, спорт спорт це поганий приклад, напевно. Знову ж таки, в питаннях уряду коаліція це ж не тільки права, це і відповідальність. Да? Вони так вирішили. Але просто один приклад наведу. Бо вчора ну, це була цікава історія насправді, бо дійсно там є яскраві імена, які нам ну, не то що симпатичні, ми вважаємо їх нашими. Професійними ідеологічними союзниками. Але, наприклад, один із міністрів, що очолив Міністерство юстиції, я тільки потім прочитав, що він працював, я так розумію, з Олексієм Гончарком в БРДО, Але, наприклад, там, мій сусід за парту, як кажу, Олег Макаров, який 30 років в юридичному бізнесі, я просто його спитав: ти взагалі знаєш, хто це такий? Він каже, я взагалі не знаю цієї людини. Підійшло ще там двоє юристів ну, юристів за професію, але які там ну, не менше, напевно, 25-30 років в юридичному бізнесі. І вони його просто не знають, бо він дійсно такий дуже нішевий спеціаліст. Ну, це власне те, про що ви кажете за аналогією з Макроном, що в даному випадку, звичайно, були якісь інші критерії, які нам безумовно невідомі, бо знову ж таки з нами ніхто гадаєте, які, не А Як гадаєте, які були ці критерії? Можливо, можна робити якісь висновки? Може, ми чогось не помічаємо? Я не хочу цього коментувати, бо знову ж таки це питання відповідальності команди. І Я погоджуюсь насправді з колегою, що. Вони взяли на себе цю відповідальність, вони ухвалили це рішення, це їхнє рішення безумовно. І я думаю, що звичайно, це і не рішення Гончарука, і він про це насправді сьогодні, якщо я не помиляюся, писав, що лідером їхньої команди є президент, і, можливо, це непогано, бо вперше в історії України, можливо, виконавча влада, в нас на кінець то буде єдиним органом, але подивимося. Вони прийняли це рішення, і ми всі очікуємо результату. Бо насправді те, що єднає знову ж таки всіх. Адекватних людей в залі під куполом це успіх України. Якщо у них вийде, я буду стоячи аплодувати. Хочу зазначити, що ці прізвища це не константа. Якщо вони не будуть справлятися, ми маємо політичну волю і силу в парламенті, аби змінити. І ми будемо це робити щодня, дивитись, допомагати. Будемо аналізувати законопроекти, а вже в місячний термін вони мають розробити стратегічний план і показати його нам. Мало того, показати, представити в парламенті для усього суспільства, щоб ми побачили шляхи розвитку, шляхи трансформації. А головне, ми побачимо бюджет. Ми будемо розглядати бюджет, який запропонує уже невдовзі уряд. І там все стане ясно, хто був фахівцем, хто готував. У мене, наприклад, немає питань до Оксани Маркарової. Я розумію, чому вона потрапила і чому вона залишилася. Звичайно, є питання до Арсена Авакова, і я це говорила публічно і буду повторювати. Але взяв на себе відповідальність прем'єр-міністр і президент, вважаючи, що саме таке, така конфігурація буде найвдалішою, і найоптимальнішою. Побачимо. Буквально місяць-два і все стане зрозуміло. Хто у вас викликає питання в новому уряді, а в кому ви впевнені, пане Андрію? Знову ж таки, я вважаю, що геть неправильно зараз розбивати уряд на якісь конкретні особистості і їх аналізувати. Уряд це якраз залгоджена команда Мала би бути. Вона це оркестр, який має грати одну мелодію і дати. Один результат, бо нас цікавлять реформи, економічне зростання і добробут. Тому ще раз кажу: дуже важко оцінювати цей уряд, тому що знов ж таки дуже різні люди. Це власне те, з чого ви почали ваше запитання. Тому ми будемо так само дивитися на їхню роботу і те, що ми публічно говорили. Безумовно, всі адекватні прогресивні ідеї ми будемо підтримувати. І вже в тій купі законопроєктів, які зараз подані в Верховну Раду, ми бачимо. Дуже цікаві і, напевно, адекватні і корисні речі. Звичайно, ми будемо тим запобіжником, який буде якраз контролювати і виконавчу владу, і президента, якщо якісь ініціативи будуть суперечити а, обіцянкам, власне, самої партії Слуга народу, якщо це буде суперечити, наприклад, нашій програмі, або як це пафосно не звучить інтересам українського народу в нашому їх розумінні. Але все-таки ви сказали і назвали прізвище Молюски, як такого, кого ви не знаєте взагалі. Це просто приклад. А про інших ви сказали, що ви їх знаєте і дуже ефективними вважаєте. Так кого партія голос вважає ефективним у новому уряді? Е, ще раз, я назвав просто один приклад, і прізвище я не називав. Назвали. Я назвав міністром юстиції. Це ж не прізвище, це ж посада. Е, прізвище спеціально а не як називав. це називає. Я, ну я ж юрист, ви знаєте. Ще раз, Справа не в прізвищах. Я просто навів приклад. Навів приклад, ви сказали, що? що уряді є ефективні, як ви з вашої точки зору, як ви це обговорювали. Маркарова, я люди... вважаю прекрасний вибір. Якщо ви хочете один приклад від мене, я вважаю це прекрасним. Щодо кандидатури, точніше, вже навіть не кандидатури нового прем'єра. Молодий чоловік, дуже амбітний, який працював в неурядовому секторі, займався дерегуляцією. Ну, як сказав Олексій Гончарук, чиє ім'я і прізвище звучить так дуже співзвучно з прізвищем нового прем'єра, ми не знаємо про видатні досягнення пана Гончаренка. Гончарука даруйте, адже ну, бути гарним експертом і бути людиною, яка своїми руками мусить там працювати у виконавчій владі, це. Те що різне. Звідки, із деякою інформацією, знайомство молодої команди з Володимира Зеленського з новим майбутнім прем'єром, відбулося ну, зовсім недавно, в травні минулого року цього року. Чому саме цей прем'єр? Як поставилися у фракції? Чи всі його знали? І які сподівання від нього? Я особисто познайомилася з паном Гончаруком у Трускавці, де ми проходили навчальний тренінг. Ми мали можливість декілька днів дискутувати. Ми його запитували з різних боків, з різних напрямків. Вам вже представили там його як майбутнього прем'єра? Одного з одного так, з як один з кандидатів, і звичайно. Я розумію логіку президента, чому ця людина не має видатних досягнень, та тому, що була вимога суспільства, був величезний запит на нових людей. А де ж ви візьмете в Україні з видатними досягненнями, якщо вони не працювали у владі і не можуть власне показати себе чи, чи показати себе на тій чи іншій ділянці роботи? Ми вже бачили видатних прем'єрів Юлію Володимирівну, пана Гройсмана, Яценюка, і потім бачили рівень довіри до їхніх видатних досягнень. А отже. Аби спробувати дійсно змінити кардинальну ситуацію, була пропозиція запросити людину, яка буде дійсно невідомою, якщо ми говоримо про політичний естеблішмент, яка буде експертом, яка буде мати відповідний фах, яка буде мати певні управлінські навики, адже він працював у компаніях і був управлінцем свого часу, і спробувати сформувати нову команду, власне, по-новому. Mm -hmm. ну, але все-таки експерт. Це експерт, а людина, яка працює в полі, це трохи інше. І експерти рідко стають. Ну це знаєте, як психолог Погоджусь. не обов'язково повинен бути щасливим. І, і вони в в великі, житті. але ми йому в допомогу. Парламентська трибуна. Експерти з голосу, народні депутати, суспільство, зрештою, громадянське суспільство, змі, які часто будуть аналізувати всі його дії, кожен його слово, і ми зможемо разом допомагати прем'єру розуміти, як виглядає поле, як виглядає шахтер, як виглядає вчитель, лікар і що потрібно робити, аби змінити ситуацію в країні. Пане Андрію, як ви гадаєте, от експерт обов'язково гарний фахівець, гарний управлінець? Ну, давайте трошки інакше. Сформулюю або відповім на це питання, а щоб знову ж таки розуміти тональність команд. Бо я, наприклад, Олексія знаю трохи раніше, чим, наприклад, більшість, я думаю, команди Слуги народу, яким його представили в Трускавці. Я з ним навіть там декілька проєктів разом вів, тобто я з ним так face-фейс співпрацював. І це було не так довго, але це було в цьому році, що саме цікаве і можу сказати просто, що він людина фантастично амбітна. Але при цьому, що дуже важливо, ви знаєте, я дуже багато в житті, ви, якщо там дивилися мою там, CV трохи, да, я в різних компаніях працював, і мені пощастило насправді працювати з багатьма дуже якісними керівниками. Так склалося, що фактично кругом, де я був за своє професійне життя, всі керівники були надзвичайно потужні професіонали. При цьому вони були абсолютно різні. Абсолютно. Але є одна єдина річ, яка їх повністю єднала. Одна це енергія. Безкінечна енергія і працездатність. І те, що я можу підтвердити, знову ж таки, із особистого досвіду, ну не просто спілкування, ми з Олексієм там разом насправді пробували робити один проєкт, він, звичайно, має абсолютно безкінечну енергію і працездатність. Я думаю, що ця от лідерська характеристика, напевно, найбільш важлива зараз в цій ситуації. Я І поводжаюсь. можливо дасть надію все таки весь цей величезний масив Це рухати руха вирішить вперед. запас енергії. Будемо спостерігати, буде куди спрямує свою енергію. Новий прем'єр мусимо перерватися на свіжі новини від Костянтина Костянтин Лінчевського. Буквально декілька хвилин повертаємось до цієї. студії. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. Новий вечір на Радіо НВ. Підсумки тижня. Вітаю. Я Тетяна Даниленко. Це Радіо НВ. І ми продовжуємо розповідати про головні події тижня. Що минає розповідати і аналізувати в нашій студії двоє новообраних депутатів: Ірина Верещук від партії Слуга народу та Андрій Осачук фракції партії Голос. Продовжуємо говорити про те, що сталося безпосередньо вчора, коли новий парламент обрав своє керівництво і фактично е закінчив е процес формування нової владної каденції, обравши новий уряд, нового генерального прокурора, нового голову СБУ і е керівництво парламентських комітетів. Теж сь сьогоднішня новина президент заявив про те, що має намір переправити. Підпорядкувати Національну гвардію з-під Міністерства внутрішніх справ, це рішення, ну, власне, і президент Порошенко намагався це теж зробити свого часу. Деякі фахівці пов'язують це з намаганням обмежити в повноваженнях Арсена Авакова, чиє призначення, викликало ну, немалий переполох, були протести проти його призначення. Організація, яка вимагає від влади розслідувати активнішого розслідування в вбивство Катерини Гандзюк пікетувала Офіс президента, багато інших активістів, які невдоволені роботою міністра. Також зверталися і до нового парламенту. Я знаю, що в керівництві Слуги народу теж були чималі дискусії з приводу цього призначення. Манові Арсена Авакова. Отже, пані Ірино, Спроба обмежити Арсена Ав... перепідпорядкування Нацгвардії. Це спроба обмежувати обмежити конкретну постать, чи це рішення продиктоване якимось військовою необхідністю, воєнною? Я думаю, тут питання не в прізвищі Арсена Авакова. Хоча дійсно, на перший погляд, може так здаватися, тому що справді його постать сьогодні занадто впливова, якщо ми говоримо про зрівноваження або про баланс сил. Але законопроект, який вніс у парламент чинний президент Володимир Зеленський, власне передбачає, що передислокація, зміна місця розташування та визначення зон відповідальності. Здійснюється за рішенням президента України. Ми пам'ятаємо, як часто густо національну гвардію. А ми зараз говоримо про буремні події 2014-2013-2014 років під час Революції Гідності використовували, намагались використати. Тобто ну, і тоді навіть... не було національної гвардії. Вона була створена вже новою владою. Тоді ну, були вона внутрішні війська, ну, і... внутрішні війська. Ну, в склад але їхній це... відмінний один від одного, але це... законодавство залишили еномімічно. Як? Ні ну як залишилося. Ну, це це сформована яке... з нуля структура, і, як і військова прокуратура. яка підпорядковується Міністерству внутрішніх справ. А кому вона підпорядковувалась внутрішні війська до цього часу? Ні, ну це ну, скажіть, не, не зовсім синонімічні Ні, давайте ми речі. Вже, ну, давайте так. Справа в тім, що Національна гвардія ага. більшість добробатів були підпорядковані Національній гвардії І після свого утворення. Сам Марсенаваков дав зараз... добро на їх створення. Тобто тут. Ну, Але ми не обговорюємо зараз якісний склад Національної гвардії, ми говоримо про законодавчу норму, кому підпорядковувалися внутрішні війська до 2014 року, міністру внутрішніх справ. І вони були використані, використані на Майдані в тому числі. І я пам'ятаю тих маленьких хлопчиків на Майдані, які мерзли, і потім розповідали, що вони у памперса зараз стоять і зовсім не хочуть виконувати такі накази міністра внутрішніх справ. Я зараз говорю про те, що якщо є така можливість, і ми можемо законодавчо. Спробувати змінити конфігурацію і підпорядкувати головнокомандувачу, я розумію, що є певні, напевно, побоювання або якісь певні ризики. Я вважаю, що президент Зеленський має право внести в парламент таку законодавчу ініціативу. Ну, звичайно, має право тут. Ніхто не може цьому опанувати, пане Андрію. Як гадаєте, ну То спроба обмежити політично Авакова. Чи все-таки логічні якісь зміни, які назрівали давно? Ну, ви знаєте, я думаю, що будь-яке прізвище в уряді чи в будь-якій державній установі не може бути підставою для структурних змін в організації знову ж таки будь-якого підрозділу органу державної влади чи місцевого самоврядування. Якщо ми почнемо танцювати від прізвищ і під прізвища створювати інституції, ну, це добром не закінчиться. Тому я дуже сподіваюся, що це напевно не від прізвища старого нового міністра внутрішніх справ. Хоча я погоджуюсь з колегою, що це так виглядає і це напевно погано, бо з іншого боку, я не думаю, що президент повинен мати якісь свої силові структури. Напевно, це не правда нього є своя охорона є якісь там невеликі підрозділи які а міністр його внутрішніх охороняють. справ може мати свої сутки. Міністр внутрішніх справ є і частиною і є голова він і є справа. він є частиною то кабінету... як ви говорите про свої ну це ж не кишенькові структури я сподіваюсь Ми говоримо про підпорядкування справ є частиною... інституції а не про прізвище президента правда ну якщо ви зараз говорите президент рівно як міністр внутрішніх справ ми говоримо про інститут влади. Безумовно. тому немає жодних я думаю тут ніяких протиріч Но... правда коли ні. ми говоримо про інститут ні, якраз я думаю, що є, тут так? не треба а використовувати чому? головнокомандувач і власні е, силові підрозділи. Головнокомандувач командує армію, і це саме А, МВД є армію частиною Кабінету міністрів. Штабу це у нас. повноваження міністра внутрішніх справ. Власне, Знову ж таки, це вирішується на Кабміні, і це там би мало все вирішуватись. Аналогія, до речі, з 2014-13 роком. Я Думаю, вона недоречна, бо ми всі розуміємо, що на той момент Ні, міністр внутрішніх будь-яка аналогія має справ місце не якщо були негативні наслідки для тої чи іншої інституції. Ні, ну Якщо за вашою аналогією, то виходить, що зараз створюється небезпечний прецедент, коли президент отримує в своє пряме підпорядкування керівника нацгвардії, отримує якраз своїх ручних силовиків. Тобто, це не армія, якою він керує через два сита у вигляді керівника генерального штабу, міністра оборони там і так далі, так і через весь генеральний штаб. Коли він просить у власне підпорядкування віддати йому національну так, <ріст> ну, так. це небезпечно. Я думаю, ви не будете голосувати. Ну, ми, вибачте, ми спочатку маємо почитати все, що вчора, так сказати, було подано. Там 70 чи скільки проєктів, 74. 74 проекти, тобто фізично за ті декілька годин, коли ми сьогодні вже почали знову працювати, це неможливо. Ми почитаємо і сформулюємо звичайно свою позицію. Якщо говорити загалом про можливо, ну про те, що модель нинішня там, управління державою дуже нагадує вже президентську, а не парламентську президентську, можливо, варто офіційно від офіційно встановити такі відносини президента з державою, дійсно зробити президентську модель свого часу. Не один президент зазіхав на це, в декого навіть виходило. Можливо, варто як кучмі, як Януковичу, зрештою перетворити Україну на президентську модель. Адже от і скорочення парламенту, і підпорядкування там Нацгвардії багато, і взагалі сама його така лідерська роль, яку ми вчора побачили в парламенті, коли він фактично керував спікером парламенту там і так далі. І відіграв суттєву роль в пошуку і доборі складу Кабінету міністрів. Ну, все це дуже нагадує ну, таку президентську модель досить лідерського типу. Чи є наміри змінювати конституцію в цьому напрямку? Ну, поки що таких навіть розмов немає. Тим не менше, ми зараз говоримо про відповідальність чинного президента перед українським народом, адже той рівень довіри. А почасту і та критика, яка потім лунала саме е, на адресу президента, що, мовляв, е, партія, яка ним сформована фактично декілька років тому, а набула якихось реальних обрисів лише перед парламентськими виборами, і ті люди, і ті прізвища, які прийшли, я можу собі це дозволити, тому що я є серед тих прізвищ фактично і своєю перемогою завдячують прізвищу Зеленського, прізвищу президента. Коли, як... Розповідали, чи як це було гарно подавалось в новинах і усіх решта платформах дискусійних, що все зелене тільки тому, що авансом люди довірили владу президенту Зеленському. А отже, я думаю, що саме в такий спосіб. Напевно, певно, президент Зеленський бачив би формування своєї владної вертикалі, але погоджуюсь з тим, що не можна, як у випадку з Януковичем, це була узурпація влади. Я думаю, що це не є співставно, коли ми говоримо про правління Кучми, коли була президентсько-парламентська республіка, і коли правління Януковича при парламентсько-президентській фактично узурпована влада президентом. Якщо справді виявиться, що така модель управління є ефективною, і народ України побачить в цьому ефект реальний, я не говорю про вимір одного-двох років, я говорю загалом, то можна буде розглядати таку, власне, модель, зміну моделі? Наразі я не бачу таких якихось е аргументів, щоби можна було про це говорити реально фахово. Пане Андрію, а як ви гадаєте, вам це не нагадало все-таки? Більше президентську модель, ніж парламентсько президентську Ну, все, що відбувалося останніх там, декілька тижнів, і особливо вчорашні події, це, звичайно, виглядає як чиста президентська модель. І тут справа не в Нацгвардії, перепередання. Пер, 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 ну, звичайно, це і так далі. з дуже багатьох симптомів. Да, але я думаю, тут важливо інше. Важливо, щоб український парламент залишався парламентом. Це незалежна гілка влади. І важливо, щоб український парламент і монобільшість, яка на, наразі сьогодні існує, щоб вона усвідомила свою суб'єктність. Щоб вона усвідомила, що інституції працюють за правилами. І правила це основа, це несуча конструкція будь-якої інституції, тим більше парламенту. І я щиро на це Розраховую, що ближчим часом, я розумію, багато нових депутатів, які геть не мають досвіду політичного, але не можна голосувати за те, що ти не бачив. Не можна голосувати за те, що ти не знаєш. Не можна голосувати в супереч регламенту задля політичної доцільності. Знову ж таки, вчора були ці моменти, і ми насправді так довго працювали. Можна було по регламенту трохи інакше це зробити, але я дуже толерантно до цього ставлюся. Новому спікеру нові президії їм треба дійсно час, щоб навчитися, бо будь-яка робота вона потребує практики, потребує знань. Їх просто фізично зрозуміло нема. Бо ні разумков, ні хто інший. Вони ж не працювали на цій роботі, тому вони Тоб звичайно сподіваються голос, яка ніколи не була в парламенті, і теж є неофітами. Які вчаться. Ну, Вибачте, ми ж не керуємо парламентом в даний момент. Я зараз вибачте про те, народу. що а, спікер диктує правила. Він має він зобов'язаний дотриматися регламенту. І це біблія для будь-якої інституції. Годжес. Тобто, зараз важливо просто щоб більшість Верховної Раді конструктивно будувала діалог, як з президентською адміністрацією, вибачте, з офісом президента України, так і з кабінетом міністрів України. Знову ж таки, вчора, ну ви напевно це знаєте, не знаючи, це прийнято чи можна вам це підтверджувати. Але той список законів ну ніхто не знав в залі, що то за закони, які ми. Парламентом вчора затвердили ну, розглядати за скороченою про те, процедурою. Тексту законів. Да, по-моєму, тільки зараз, да, вже зараз, по-моєму, на сайті парламенту Я вони з'явилися. Що... Вис... Ми для себе, наприклад, середні чітко домовилися, що для нас регламент це, ну, це фундаментально. І ми, наприклад, ні за яких умов ніколи не проголосуємо за те, чого А, ми не бачили фізично не могли прочитати, або що не пройшло базові регламентні процедури. Подання, профільний комітет, там, перше читання і так а як далі. же зняття Бо... недоторканості, воно ж теж не пройшло базових процедур, про які ви кажете. Е, насправді це, ну якщо ви дивилися вчора, це складна дискусія, і я би на це питання відповів інакше. Якраз зняття недоторканності це яскравий приклад того, що доцільність не повинна переважати над суттю. Е, а скільки разів і в яких випадках? Якщо ви вчора голосували за зняття недоторканності, порушуючи регламент, як ви вважаєте, хоча я не що... Я цього що не сказав, ну, я цього не не сказав що порушено. Про регламент йдеться, йдеться про політичну не, доцільність. Не, так? Про зняття про недоторканність я не сказав, що був порушений регламент. Там є застереження, і вони є. За недоторканність ми голосували перш за все, тому що це було нашою політичною обіцянкою. Якщо брати мене, це моїм є глибоким переконанням. Ще задовго до приходу в парламент я навіть про це там декілька разів публічно писав. І я спостерігаю за українською політикою, там останні, ну фактично, весь час, там останні 28 років. І я добре знаю, що 20 років іде дискусія про недоторканність і її треба знімати. Але а скільки висновків Конституційного суду було? Я вже сьогодні п'ять тільки нарахувала, де вони саме рекомендують і кажуть, що це конституційно. Знімати недоторканність, а все-таки і не було політичної волі, то все-таки політична воля превалює? зараз. Чи дуже важливо одне, щоб будь-які системні рішення приймалися у чіткій відповідності до закону, регламенту і конституції. І в монобільшості зараз є всі можливості. Вам нема чого боятися. Я у вас є так. прекрасна можливість все робити ідеально правильно для того, щоб усунути будь-які невідповідності. Згадайте тільки один аргумент вчорашній. І це важливо артикулювати є дуже свіжі рішення конституційного суду про визнання неконституційними законів України. Виключно з аргументів недотримання процедури ну навіть згадані конституційні зміни про перетворення України в парламентсько-президентську республіку, е були е про По процедурі, по процедурі. за процедур. Це, це політична закладає ризик скасування так. цього закону цих конституційних змін. я абсолютно погоджуюсь щодо регламенту і дотримання регламенту, рівно як і конституції у залі парламенту. Тим не менше я знаю наскільки ускладнено і спеціально ускладнено процедуру прийняття законів, аби завжди залишати лазівку там на обговорення альтернативні і так далі, і тут погоджуюсь, що. М'яч по нашій стороні, якщо ми змінимо і спростимо процедуру прийняття законів, якщо вона буде чітко виписана, де не буде таких, ось знаєте, направо, наліво і інших підводних течій, все буде зрозуміло для нас і для усіх решта. От тоді й будемо говорити про зміну процедури в напрямку спрощення. А наразі мусимо дотримуватись того регламенту, що є. Я дуже тішуся з того, що ви говорите, і ми будемо про це постійно повторювати. І я б дуже хотів, щоб всередині монобільшості фракції фракцій Слуга народу. Домінувала ця риторика. Знову ж таки, потрібен час, щоб всі потренувалися, вивчили. Так. Регламент дуже складний. Насправді, ви знаєте, в мене досвід там по Київській міській раді ми там повністю переписали регламент з моїм колегою Олегом Макаровим. Я знаю, як це складно, але ми маємо всі розуміти, що ми маємо діяти виключно щодо регламенту. І в мене остання теза щодо вашого питання про парламентську чи парламентсько президентську республіку. Моїм глибоким переконанням є. Те, що Україна має бути саме парламентсько президентською республікою. я розумію, що це складно. Я розумію, що всім президентам хочеться домінувати. Але а суспільство хоче гетьмана. А єдиним джерелом влади в Україні народ. Вони очікують сильну руку батька або маму, не знаю кого. У мене інший погляд на очікування українського кудуть, суспільства. Ну бачите, я, я он, ходжу ногами по землі з регіонів, з Львівської області і знаю, як люди між собою говорять, і на базарах, і десь там, і в кулуарах, скажімо, різних. Тому я по різному. Україна велика. Гетьман, це краще ніж монарх. Будемо сподіватися, що все-таки буде парламентсько президентська модель діяти в Україні. Як це записано в українській конституції, записано поки що. Дякую вам, панове, що прийшли до нашого ефіру. Попри те, що вчорашній робочий день був одним з, мабуть, найдовших історії який закінчився вже сьогодні. Дякую вам, що дійшли до нас і аналізували головні події тижня разом з нами. Нашим слухачам також дякую. Дякую за те, що були з нами. Почуємося за тиждень на все добре. Радіо НВ.